У свавіллі і перевищенні своїх службових обов'язків звинувачує міліціонерів мешканець Бердичева. Він переконує, до нього незаконно застосували фізичну силу, а чоловіка, який це бачив і вступився, забрали до відділку. Того вечора Дмитро Антонов разом із друзями сидів у автомобілі біля одного з нічних клубів. Розповідає, що на місце приїхали працівники спецпідрозділу «Беркут» і патрульно-постової служби. Він вийшов, аби прибрати з дороги свій мопед. Коли я сідав назад до автомобіля, до цього автомобіля підійшов співробітник спецпідрозділу «Беркут», попросив мене вийти з автомобіля. Я вийшов з автомобіля, не представившись мені, не пояснюючи ні причин, чому він до мене підійшов. Він мене швирнув до стіни, заставив розставити ноги, тобто на шпагат, і почав наносити удари у внутрішню область, під коліно і снаружи. Також наніс мені удари в область шиї ззаді, затилка сюди, і по почкам та по животі. При цьому виймав в мене все, що було в кишенях, і обзиваючи матом і пояснюючи мені, що я бик. Його дії я в той час майже вже зрозумів, тому що я побачив тут лейтенанта міліції Беззубця, з яким в мене до цього були конфлікти, якого вже наказувало відділ внутрішньої безпеки, і суд визнавав його дії незаконними. Розповідь Дмитра підтверджує Анастасія Алексєєва та ще троє свідків. Дівчина чула і розмову з беркутівцем. Вот. А лейтенант Беззубец, когда они стояли еще разговаривали здесь возле кассы, он так смотрел, вот, сидит и как бы и постоянно вот так вот выглядывал, о чем же они там говорят, им было интересно. Я просто это все видела, потому что я рядом очень стояла, ну близко. До відділу міліції Дмитра не забрали, йому вдалося переконати працівника спецпідрозділу. Показав на Беззубця пальцем, сказав, це саме ця людина просила тебе мене побити. Він скаже, так, да, ця людина, я не знав, що у вас конфлікти між собою були, я сам з Житомира, я не з цього города, не з цього міста. Тобто ти мене вибачай, я тут ні в чому не винен. Лейтенант, якого згадує Дмитро, з нами захотів спілкуватися лише телефоном. Пояснив, що того вечора справді був біля нічного клубу, але Антонова не бачив. Зіткнулися вони лише наступного дня у суді. Міліціонер вважає, розповідь Антонова – це наклеп. Причому скаржиться той вже не вперше, сказав правоохоронець. Постраждалим від свавілля вважає себе і Станіслав Оксюківський. Він вступився за Дмитра. До того, запевняють чоловіки, вони були незнайомі. Ну, я звернувся, що ви ж займаєтесь протидійне, це ж незаконно, бити беззаружну людину. На що вони сказали, хто ти такий? От, ну, я об'яснив, що я громадянин України, я маю на це право. Це не просто маю право, це мій обов'язок. Ну, вони мені об'яснили, що краще мені йти звідси, тому що будуть неприємності. Я не можу дословно сказати, але смисл в цьому. От. Ну, мене тут, звісно, як громадянина, це заїво, тому що це влада просто плює в лице. Це влада робить виклик. Ну, і я настояв на тому, що, в принципі, треба це припинити, ці дії. Ну, вони мене запхали в багажник машини. Побої вони вам носили? Ну, звісно, річ, як це без цього? Ну, як традиційно, побили трошки. Станіслава Оксюківського звинуватили у спробі щинити бійку. Він, за поясненнями міліціонерів, вживав ненормативну лексику, грубо себе поводив і хапав правоохоронців за одяг. У крові чоловіка знайдено алкоголь. Проте суд виправдав Оксюківського і не знайшов у його діях складу адміністративного злочину. Дмитро Антонов звернувся до прокуратури міста Бердичева. Перевірку також проводить інспекція з особового складу управління МВС в Житомирській області.